Тим часом дедалі більше росіян долучаються до російського добровольчого корпусу. Вони воліють не лише захищати українців, а якнайшвидше зруйнувати режим Путіна. Про проведення в поповнення в лавах РДК заявив лідер корпусу Денис Нікітін. Хто ці нові рекрути і як опинилися на війні в Україні? Дивіться в ексклюзивному матеріалі нашого воєнкора Ігоря Левенка. Йому першому вдалося поспілкуватися з новобранцями. Я рад приветствовать вас наконец-то на практически уже украинской земле. И хотя дорога сюда была непростой, на самом деле для вас все только начинается. Я искренне рад тому факту, что на нашей родине по-прежнему есть искренние и смелые люди, коими вы являетесь. Вы доверяете русскому добровольческому корпусу свою жизнь и свою судьбу. Кожен із них пройшов непростий шлях, аби зараз опинитися тут. Хочу, щоб Росія була нормальною країною. Ну, я от всю життя скитаюсь по Європі, ну, Англія, Шотландія, Германія і... Не знаю, я хочу жити в своїй країні. То, що зараз відбувається в Росії, це страшно, м'яко говоря. Нині вони щоденно проходять вишкіл, готуються вибивати з України путінську чуму. Тільки воєнне пораження Путіна і всі його шайки дасть можливість будущого. В кінці вересня до України приїхала чергова група рекрутів з Росії. Люди, які покинули попереднє життя і ухвалили рішення боротися за ідеї російського добровольчого корпусу. Головне для мене, головна ціль – це, звісно, перемога України. І якщо я доживу до моментів, коли в Росії почнуться переміни, то, звісно, я хотів бачити якесь національне, можливо, государство для русських. Очільник російського добровольчого корпусу Денис Нікітін не приховує. Насправді в Росії є багато людей, які хочуть приєднатися до РДК і поборотися за незалежність не лише України, а й самої РФ. Що спонукає цих людей ризикувати своїм життям? Свержение режиму, я вважаю, можна зробити тільки силовим путем. Тобто невозможно, так скажем, не може опозиція, не зможе добитися нічого. РДК вперед! Цьогоріч добровольцям з Росії знадобилися лічені тижні, аби продемонструвати свою ефективність під час війни з країною-агресоркою. Про їхні успішні багаторазові рейди на територію РФ та бої з окупантами розповідали майже всі світові ЗМІ. Саме вони першими показали, наскільки слабким є захист державного кордону Росії. Ну, що сказати, границі ключ переломлен пополам. И дедушка Путин совсем скоро, наверное, превратится в липовый мед. Дмитрові 21 рік. В Росії юнак закінчив кадетський корпус. Втім, ставати офіцером армії, яка віроломно вдерлася в сусідню країну, хлопець категорично відмовився і відкрито про це сказав. Зазнав гоніння і мусив емігрувати. Ну, 24-го я чуть не сошел с ума, где-то в середине марта хотел ехать волонтером. И вот год думал, надо ли оно мне, вот все это. Потому что я обрезал свою жизнь на Западе, и я здесь до конца. А оно мне надо. Відкритими двері РДК залишаються і для полонених росіян. В последнее время все больше русских военнослужащих сдается в плен, пополняют обменный фонд, но далеко не все из них хотят вернуться на родину. Многие из них изъявляют желание пополнить ряды нашего подразделения. Знаете, кто вас взял в плен? Нет. Русский добровольческий корпус. Такие же ребята воюют, только воюют против путинского режима. Цього полоненого взяли під Авдіївкою. Зараз бійці РДК виконують складні задачі на найгарячіших напрямках. Для цього потрібна неабияка підготовка, і вони її мають.
Ну, у нас хорошие инструктора, и они нам передают все самые нужные моменты, потому что тонкостей очень много. Вот. И несмотря на то, что я держал до этого оружие, я многого все равно не знаю. Наразі командування добровольчого підрозділу активно займається створенням третього батальйону росіян в Україні під назвою «Сибірський батальйон». Ігор Левинок, Владислав Смілянець. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.